У селі Голубине звели нову сучасну амбулаторію в рамках президентської програми «Велике будівництво». Проєкт вдалося реалізувати менше, аніж за рік, а кошторис склав понад 5 мільйонів гривень. Ці роботи були зроблені протягом півтора року. Ну, практично в амбулаторію, амбулаторія практично почала працювати вже після нового року. Є на території амбулаторії дитячий майданчик. Наразі тут комфортні умови та просторі приміщення. Також заклад забезпечили технічним устаткуванням та сучасним медичним лабораторним обладнанням. Закуплено інвентарію, аналізатор для лабораторії, мікроскоп. До цього часу ми практично мали лише глюкометр. Визначались ми еритроцити і гемоглобін, і мікроскоп був допотопний, який нам подарував директор школи. Дивилася лаборантка кальний яйцеглист. Ну, тепер є всі умови для того, щоб зробити розвернуту формулу, зробити аналіз сечі і зробити обстеження кала. На даний час закуплений комп'ютер центральний, розумієте, програма. Доктор Алекс. Лікарі кажуть, що порівняти тогочасні умови і теперішні навіть не треба. Різницю помітно зразу, тому вони щасливі працювати в покращених кабінетах. Змінилися умови праці, то дуже гарно, що можемо допомагати людям у таких умовах гарних. Пацієнтам дуже задоволені. Кажуть, що ця амбулаторія мала бути вже давно. Амбулаторію обслуговує понад 2000 жителів Голубинного. Тут надають лікувальні послуги різновіковим групам населення. На даний час ми обслуговуємо 2620 людей. Дітей до року, яких є десь 46, пенсіонерів, яких є 900, і працюючого населення 2200. Жителі з задоволенням приходять сюди та довіряють своє здоров'я спеціалістам. Отлично мені подобається. Я всю амбулаторію систематично ходжу, а який обслужуючий персонал приємний. Ця амбулаторія поповнила список оновлених медзакладів в рамках реалізації проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».